Тренування Дмитра Патиковського розпочинається з пробіжки. Далі спортсмен лазить по канату, а потім відпрацьовує перекидання, які використовує під час бою. А це відео з чемпіонату в Туреччині. Дмитро бореться з азербайджанським спортсменом. За регламентом змагання проводили в 3 раунди. Перший етап – це був смуга перешкод, де смугу порушка та подала, також здійснив вистріл з пістолета, де здійснив влучання. І вигравши цим перший раунд, мені ще одне очко перенеслося в 2-й раунд, де я зустрівся з представником Азербайджана вже на килимі в кімоно. В 2-му раунді переміг з рахунком 4-0. 5-0 був мою користь і 2 раунди були за мною. Дмитро показує золоту медаль, яку привіз із чемпіонату. Каже, це його перша перемога на чемпіонаті світу. Фінал був досить запеклий, тому що ці змагання проводили більше представники Азербайджану. Тобто представники Азербайджану, вони його тягнули. Але я згадав старі слова свого тренера, де навчався в Херсонському спортінтернаті: «Не дай повода засудити». Тобто я зробив все необхідне для того, щоб представники Азербайджану не змогли мене засудити. Універсальним боєм Дмитро Патиковський займається більше 20 років. Каже, за цей час виборов 2 золота та 1 срібло на чемпіонаті України та срібну медаль на чемпіонаті Європи. До своєї мрії йшов багато років, завжди я мріяв стати чемпіоном світу. Це досить достойне звання. І в мене росте син також, який також займається спортом, боротьбою вільною. І також в'їздив вже на універсальний бій, Україну вигравав по універсальному бою, йому 14 років буде. Кожен батько повинен показувати приклад своєму сину. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.